Я вітаю усіх, хто залишається на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про те, що сьогодні сталося у Верховній Раді України. Збори чи повноцінне засідання парламенту. Про це спробуємо з'ясувати із політичним експертом Володимиром Цибульком. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Пане Володимире, що насправді, на вашу думку, сталося сьогодні в парламенті, тому що з одного боку, опозиція зібралася в залі під куполом, в сесійній залі безпосередньо. Представники провладної більшості, народні депутати партії регіонів, Компартії України провели засідання. Спочатку це виглядало як збори, потім, відповідно до регламенту, як сказав дійсно Адам Мартинюк, що маємо право і були рішення. Вдале голосування, працювала лічильна комісія. Після того дуже багато коментарів і в кожного депутата своя правда. Є норми закону, є норми регламенту, є рішення Конституційного суду. От для вас, чи дійсно виглядає зрозумілою ситуація на сьогодні? Ну, ситуація виправдовується тими законами, які голосувалися на цьому, ну, можливо, дещо сумнівному, але все ж сесійному засіданні. Тому, власне, проблема найголовніша в тому, що опозиція, борючись за якісь тактичні переваги, вона не помічає, вона наносить шкоду стратегії держави. Тут, ну, тут потрібно шукати, окрім компромісу, ще і точки компромісу. Тому що, наприклад, питання про вибори в Києві є з точки зору доцільності політичної, можливо, виправдані. Але є і інша логіка. Євросоюз вимагає від нас прийняття нового виборчого законодавства, виборчого кодексу. То чому боротися за дату виборів, а не боротися за закон, на основі якого провести ці вибори в Києві? Адже всім відомо, що закон про вибори до місцевого самоврядування, на основі якого мали б відбутися ці вибори в Києві, він найгірший в історії українського виборчого законодавства. Значить, борючись за саму дату і за необхідність проведення виборів, і не боротися за закони, ну, скажімо так, принципово якісніші закони, це значить прирікати самі вибори, саму механіку виборчу на неуспіх. Тобто, виходить так, що борячись за вибори в Києві, опозиція бореться за своє місце в цих виборах, а не за інтереси громади. А чи буде кому боротися, на вашу думку? Тому що сьогодні все ж таки 4 людини написали заяву про вихід з фракції «Батьківщини», потім деякі депутати відкликали свої заяви, але сказали про те, що це ну, не остаточне їхнє рішення, як тільки парламент запрацює. Сьогодні, зокрема, Віталій Немилостівий і пан Скосар, Канівець, пояснив тим, що в них внутрішній конфлікт «Батьківщини», ну, також це його громадська позиція. От, в подальшому можуть такі процеси тільки нарощуватися? Будуть нарощуватись, тому що кожен тренд, який йде на зниження, він завжди викликає ну, такі внутрішні конфлікти і спори довкола тактики, стратегії. От «Батьківщина» втрачає. Ми розуміємо, що сьогоднішня радикалізація ситуації в Раді, вона фактично виводить «Свободу» в партію лідера опозиції. І в цьому сенсі дисциплінованість і така, ну, не тільки радикалізм, а дисциплінованість і ідейність, скажімо, депутатів від «Батьківщини» фактично перетворює їх у драйверів взагалі всього опозиційного руху. Це значить, що Олега Тягнибока треба буде на тлі цих процесів висувати як єдиного кандидата в президент. І, скажімо, «Батьківщина», будучи основним переможцем на минулій осінній кампанії парламентській, здобувши найбільше мандатів в Києві, вона, по суті, розірвала контакти з громадою. Адже набрати таку кількість мажоритарників в Києві і не зібрати під Верховною Радою, під вимогу виборів в столиці, не зібрати 50-100 тисяч людей, це значить, що, я думаю, скажімо так, політичний процес в Україні ризикує перетворитися в таку пісочницю, де
існують правила пісочниці, і вони не поширюються на правила цілого міста чи кварталу, чи от є така небезпека. І тим більше, пане Володимире, до речі, так, ви сказали, що такий процес відбувається. Ми ж пам'ятаємо, скільки голосів не вистачило для того, щоб призначити дату виборів. Голосів представників Батьківщини. Угу. Вони самі не з'явилися на засідання. Так що це перше, а друге, коли говориться про пенсійну реформу, бо акцент дуже великий робиться на пенсійній реформі, навіть ставці уряду. А ми розуміємо, що ці дві теми, пенсійна реформа і відставка уряду, є лише допоміжними механізмами тиску на більшість, щоб призначити такі київські вибори. Ну, але коли говориться про пенсійну реформу, це дуже дражлива тема. Це тема, яка піднімає півтора десятка мільйонів людей в Україні. Це значить, що говорячи про пенсійну реформу і не пропонуючи іншої механіки, альтернативи, іншої якоїсь, іншого інструменту наповнення бюджету за рахунок зменшення кількості робочих місць, те, що стається, те, що недоїмка буде, ніхто ж з опозиції не пропонує цього. Альтернатива, напевне, буде. Чому? Тому що комуністи, так, які були принципові в один період, не голосували. А тепер проголосували. Тому, може, пообіцяли в подальшому включити знову це? В комуністів є своя логіка. Пенсійна реформа – це їхній коник, їхні вибори – це пенсіонер в основному. І вони борються за права свого пенсіонера, за права свого виборця. Але разом з тим, вони ж теж розуміють, що відмінивши пенсійну реформу, не запропонувавши нічого іншого, ми просто ризикуємо впасти в хаос певний такий бюджетний. Очевидно, якщо вони були присутні сьогодні на пленарному засіданні, то пообіцяли їм, що в подальшому включать, так, до порядку денного? Ну, чи так, не зовсім? Це ж питання включалося. Самі комуністи десь не донабрали голосів. Тому я думаю, що на цій сесії питання про пенсійну реформу, воно вже вичерпане, його неможливо реанімувати. Але разом з тим, скажімо, в систему торгів можна повносити всі дражливі питання. Єдине, що треба, щоб кожна із політичних сил застановилась на якійсь рамці, чого вона хоче. Чого вона хоче? От, наприклад, Євросоюз говорить про виборчий кодекс. Ми почули більш-менш зрозумілу позицію кожної з політичних сил по виборчому кодексу. Ну, регіонали говорять раціонально, з точки зору свого інтересу, їх може влаштувати мажоритарка. Про мажоритарку говорять регіональні еліти. Тобто частина областей, згідно такої системи, вона дещо недоотримала своїх мандатів. Тобто, лобійський потенціал областей, таких менших областей, як Рівненська, там, Волинська, Буковина, Закарпаття, вони, чи Кіровоградщина, вони недоотримали своїх мандатів, тому що їхні люди не надто влилися в списки, якщо в списки і потрапили, то не в прохідні частини. Пане Володимире, давайте все ж таки повернемося до сесійної зали або до тих подій, які сьогодні протягом дня відбувалися, тому що дійсно те, що відбулося на вулиці Банковій, так, пленарне засідання, вже можемо стверджувати, тому що пояснюють, що є дійсно вимога регламенту. Те, що рішення Конституційного суду, воно ж прописано не зовсім з юридичної точки зору грамотно, так? Це рішення було фактично викликане колишнім засіданням в Українському домі. Нинішня сесія, пригадайте, коли фактично в Українському домі відбулися збори і фактично Рада розділилась на дві. От сьогоднішній сценарій, він так само нагадує, по суті, українська політика ходить по колу, і ті самі сценарії, вони реанімуються інколи як реалістичні, а інколи як такі комічні сценарії. От сьогоднішній сценарій, він з одного боку ніби викликає напругу, а разом з тим такого якось відчуття небезпеки реальної, що це розвал Ради, що це створення двох рад, немає. Тому що
скажімо, одна із сторін, одна з рад просто дуже слабка. Тобто опозиційна рада і заяви опозиції сьогодні скликати відкрити раду саме в сесійній залі, вони слабують на те, що, ну добре, відкрили раду, а що, що буде голосуватися, що буде далі? Коли, коли більшість збирає збори і декларує присутність 240 людей, хоча це, звичайно, буде кількість депутатів, які заявлені, вона буде оспорюватись. Це очевидно, що будуть і експерти оспорювати, і опозиція оспорювати, але все одно зрозуміло, що більшість там є. Тобто на основі партії регіонів і проводити засідання можна в будівлі парламенту. Це не означає, ну, по що суті, це має по бути суті, ці вулиця ж, ці ж збори проводились не за межами парламентського комітету комплексу. Верховної Ради. Ну, але це парламентський комплекс. Тобто це можна потрактувати як збори, які відбулись саме в Раді. Чи можна прогнозувати звернення до Конституційного суду щодо легітимності чи нелегітимності прийнятих сьогодні законів? Звичайно, що таке звернення буде. Але мені здається, що ну, такі звернення і такі засідання, вони відтягують час від дуже ну, важливого дедлайну такого. Адже відомо, що буде травень. По-перше, треба нам до 18 квітня якісь показники показати, якісь результати. Травень – це дедлайн певний. Хоча я думаю, що якби жорстко не ставив нам зустрічні вимоги Євросоюз, але в Євросоюзі на сьогоднішній день прекрасно розуміють цінність України і важливість України для ну, такої євроатлантичної перспективи. Адже відомо, що з 15-го року починає формуватися єдиний великий вільний ринок, спільний ринок Сполучених Штатів і Євросоюзу, і місце України саме в цьому проєкті. Пане Володимире, от прокоментували, проаналізували те, що відбувалося на вулиці Банковій, там, де збиралися сьогодні комуністи та представники фракції партії регіонів. Те, що відбулося в залі під куполом, так, от зараз навіть бачимо картинку, під керівництвом Руслана Кушелинського, віце-спікера, він представляє «Свободу». До речі, відставку його прогнозують, можливо, подальшому, тому що підписи вже зібрали, тільки треба обговорити в сесійній залі і, можливо, буде позитивний чи негативний для когось результат. Що відбувалося в сесійній залі, якщо от коротко аналітика тих ключових тез, які прозвучали? Цей процес називається тривання. Тобто це все проїдання часу, це неконструктивно використаний час. Що б не говорила опозиція, тобто демонстрація принципів має завжди супроводжувати ще якимись ефективними діями. Але ефективні дії в стінах захопленої сесійної зали, якщо вони не поширюються на ціле місто, столицю, на цілу країну, це лише демонстрація ну, власного потенціалу, це таке ну, боротьба за першість у власному селі. Чи можна вважати ефективними діями от рішення декількох парламентських комітетів щодо недовіри до Кабінету міністрів? Я б назвав ці рішення ефективними лише в тому разі, коли за ці рішення голосували б і представники опозиції, і представники більшості. А фактично виглядає так, що комітети, які очолює опозиція і має ну, вагу в тих комітетах більшу опозиція, вони голосують за недовіру уряду. А ті комітети, де більшість очолює і вагу більшу має, ті ж комітети не висловлюють навіть ну, критичних зауважень таких принципових щодо роботи уряду. А це от це і визначає такі фактично існування паралельних світів. І це існування паралельних світів, воно дуже передається українському суспільству, коли суспільство починає розуміти, що починаються розмови про дві України, починаються розмови про геостратегічний вибір. Ну і це дуже ризиковані ігри. Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире, за розмову, за аналітику. Я думаю, що от в подальші дні буде багато інформприводів, щоб знову зібратися в нашому ефірі і поговорити, проаналізувати події. Дякую. Я думаю, що життя наше інтриг підкидає багато.
Спасибі вам. Нагадую глядачам, що сьогодні разом з нами був політичний експерт Володимир Цибулько. Залишайтеся з нами і на все добре вам.